Привіт! Ви на каналі Dr. Soul and Body і я, студентка медичного факультету Львівського національного медичного університету. Як тільки закінчила екзаменаційну сесію другого курсу, я одразу почала готуватися до головного іспиту крок 1, який відбудеться у 2027 році. Починаю підготовку з липня, у мене попереду ще півліта і цілий навчальний рік попереду. До кроку буду готувати самостійно, адже вірю у свій потенціал. Для навчання я планую виділяти ранкові години, буду займатися до обіду, а потім відпочивати. Отже, як же розподілити всі теми для повторення? Адже інформації просто величезна кількість і треба якось це все організувати. На повторення я беру предмети за перший і другий курс, і все це я ставлю собі за ціль повторити до кінця літа. Мені більше подобається системний підхід до навчання, тому я вирішила створити власний трекер в Excel. Я не люблю хаотично відкривати теми, мені важливо бачити свій прогрес, тому хай усе буде структуровано. Почну я, звісно, з анатомії, науки всіх святих в медичному. Що я для цього роблю? Такий трекер я зробила в додатку Notion. Я заходжу в перелік запитань з іспиту, тому що так зручніше, і всі теми знаходяться в одному місці. Копіюю запитання перші декілька слів і вставляю в трекер. Ось я зробила декілька таких тем. Для початку створюю трекер на 1 тиждень. Повторюватиму череп, кістки, судини та нерви, які проходять через отвори черепа. Позначка N – це є кількість пройдених занять по даній темі. Для когось буде достатньо 1-2, для мене, щоб добре почуватися на іспиті, то треба повторити мінімум 3 рази. І ось одну я вже пройшла і можу записати 1N. Як дедлайн ставлю собі 1 тиждень, а в день дедлайну закріплю все тестами. В цьому додатку є дуже цікава така одна річ, яка є поруч із темою. Ось коли ми наводимо курсор на, наприклад, мозковий череп, так? І відкриваємо тоді Open, відкриваємо, і ми собі тут можемо прописувати кістки, судини, нерви або якусь певну інформацію, яку нам буде потрібно для екзамену. Також під час повторення буду створювати власні запитання Анки, щоб матеріал краще запам'ятовувався, а також для мене важливо не тільки пройти тести, а й проговорити всі запитання, тому що саме так інформація краще відкладається в пам'яті. Ось така краса в мене вийшла. Ну що ж, це був перший день підготовки до крок 1. Попереду багато повторення, я хочу показувати вам не тільки навчання, а й увесь шлях, як я шукаю баланс між навчанням, відпочинком і звичайним життям. У наступному відео покажу, як я планую свій день і як намагаюся не перетворити літо лише на навчання. Сподіваюся, для вас це відео було корисним. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступному відео на Dr. Soul and Body.